Заробляли на наркотиках близько 1,5 мільйона гривень щомісячно. На Дніпропетровщині поліцейські затримали угруповання наркоторговців. Організував банду житель міста Кам'янське, а у спільники до себе він взяв 4 наркозалежних людей. Поліція, відкривай! Поліцейські Дніпропетровщини затримали організатора та учасників злочинної організації, які налагодили мережу збуту наркотичних та психотропних речовин на території міста Кам'янське. У них поліцейські вже провели обшуки. У їхніх помешканнях правоохоронці знайшли наркотики та психотропи, гроші і чорнові записи. Як встановили слідчі, організатор банди контролював дії своїх спільників та розподіляв заробіток зі збуту. Серед товару банди наркозбувачів були опій, амфетамін, метадон та марихуана. Інші учасники банди шукали так званих клієнтів, збували їм товар та звітували про кількість замовлень та суму отриманих грошей за продаж наркотиків. За попередніми підрахунками, такий бізнес зловмисників приносив їм до 1,5 мільйона щомісячного прибутку. З цих зароблених грошей одну частину організатор витрачав на розвиток так званого бізнесу, зокрема виготовлення наркотиків. Іншу ж розподіляв серед членів угруповання. В залежності від ролі учасники банди отримували різну зарплатню. Окрім так званої заробітної плати, збувачі наркотиків отримували безкоштовно дозу наркотиків для власного вживання. Наразі усім членам банди наркозбувачів слідчі повідомили про підозру за створення, керівництво злочинною організацією, а також участь у ній та незаконне виробництво, зберігання, збут наркотичних засобів і психотропних речовин. За це їм загрожує до 12 років в'язниці. Слідство наразі ще триває.